Саша закінчив другий клас. У школі хлопчик захоплюється математикою, а у вільний від навчання час опановує шахову науку і доволі вдало. Днями став чемпіоном України з класичних шахів і віце-чемпіоном країни у швидких. По класиці у мене де вісім половиною і перше місце зайняв, по друге місце зайняв же хлопчик, ну він я його напівечка опередив, а хлопчики зайняв друге місце по класі, перше по бисерам. У мене було вісім, в нього вісім, тільки по побулиці у нього перше місце. Загалом хлопець змагався у 18 турах, упродовж яких виробив власну стратегію ведення гри. Коли я вигравав якусь фігуру, потім я робив їй ще краще і потім вигравав. Деколи я ставив мар зразу. Усі карти розкрив і наставник чемпіона. Розповів, здобути перемогу допомогли цілеспрямованість Олександра і плідна підготовка до змагань. Уділяли багато супернику, з із він міста. Тобто, ми готувалися конкретно під суперника, під шахманою школу того міста і смотрели і сильні сторони суперника, аналізували. Тепер на юного переможця чекає чемпіонат світу з шахів. Будем бороться, будем настраиваться. Есть время для подготовки и как бы надеемся не подвести нашу страну и надеемся подарить медаль.